Президенту України не довіряють 49% громадян. Верховній Раді України – 75%, уряду України – 72%, державному апарату, чиновникам – 78%. С чем вы связываете падение рейтингов и почему снижается кредит доверия к президенту? Ну, по-перше, є абсолютно різні питання, які задають соціологи, і вони мають абсолютно різний ефект і наслідки так само для оцінки. Перше, наприклад, може бути, чи довіряєте ви, чи не довіряєте. Друге, чи підтримуєте ви дії президента, чи не підтримуєте. Саме чи схвалюєте ви його дії. Другий, третій варіант, чи підтримуєте ви президента, і четвертий варіант, грубо кажучи, чи проголосували б ви за нього, але тут вже як політично, в порівнянні з іншими політиками. Всі ці, якщо, наприклад, соціологію провести з того чи іншого питання, відповіді будуть різні. Насправді, питання довіри чи недовіри – це не лише питання політика, який є наприклад, на посаді президента України або там політичних партій, які знаходяться в парламенті. Це так само і ставлення українців до певних інституцій. Ми бачимо той самий тренд, що колегіальні органи державної влади, якими є Кабінет міністрів і парламент, вони знаходяться завжди на маргінесі суспільної підтримки або довіри. Чому? Тому що, власне, так у нас склалося. У нас президента, як одноособовому, особі, яка, одноособово, я перепрошую, але очолює це відомство, яке інститут президента, йому завжди довіряють більше. Януковичу, вибачте, але так і є. Порошенку, Зеленському, ситуація завжди одна і та сама. Певною мірою можна шукати якісь підстави в тому, що це анархія в українців і відсутність власної держави протягом тривалого часу, але це таке не зовсім питання. Чи є певне зниження рейтингу самого президента, навіть якщо не довіра, а підтримки і тому подібне? Так, безумовно, є. Тобто, якщо сравнювати з останніми рейтингами, то є, звісно. Але ми не можемо просто конкретно зараз в цьому випадку порівнювати рейтинг довіри і недовіри з рейтингом підтримки. Вони цифри будуть різні. Але все одно є певна тенденція на те, що рейтинги, зокрема, «Слуги народу» і президента, вони спадають. Це нормально? Так, це нормально. Тобто, розумієте, чи можна говорити про те, що, чесно кажучи, коли у Зеленського були рейтинги після півроку інаугурації більше такі захмарні, як вони були, це ніхто не прогнозував. Тобто можете перевірити, але там заяви багатьох експертів, соціологів, політологів, будь-кого там давали медовий місяць, 3, півроку, 7-8 місяців ніхто не давав. Те, що відбувається падіння рейтингу, це нормально, тим паче ми маємо розуміти, що воно не має такого кривої, такої карколомної, яка йде вниз просто, цього не відбувається. Багато подій, які в державі є, абсолютно логічно пов'язують з постаттю президента. Насправді, так само соціологія, яка проведена була буквально чи вчора, чи позавчора, не можу згадати, стосувалася того, що чи підтримують українці, які вони фактори, та більше всього підтримують чи не підтримують. Так чи інакше, всі 4 речі, які туди потрапили, в цей рейтинг, антирейтинг і рейтинг, вони стосуються президента. Тобто антирейтинг, відкриття ринку землі і часткова легалізація грального бізнесу. Це те, що якраз було в програмі президента, і люди це не сприйняли. Хоча я особисто ці 2 легалайзи максимально підтримую. Так? А другий варіант – це те, що підтримують українці, це той режим перемир'я, який з нюансами, але все одно є станом на сьогодні. І друге, програму «Велике будівництво». В тому вигляді, який я перерахував 4 фактори, так чи інакше стосується президента. Хоча велике будівництво реалізовується і Кабінетом міністрів, перемир'я – це не тільки, це безумовно пряма компетенція президента, його відповідальність, його успіхи там, але так само є тристороння контактна група, і Резніков так само є. А по легалайзам, то там в основному парламент першу скрипку відігравав, хоча законопроекти, безумовно, були в ролі президента. Тому все це, розумієте, це така каша, яка буде ще дуже довго тривати.